Шановні глядачі, хочу представити вам презентацію про Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, Інститут інформаційних технологій, а саме спеціальність 121 – інженерію програмного забезпечення. З самої назви випливає сутність спеціальності. На ній готують інженерів, які зможуть виготовляти сучасну програмну продукцію широкого профілю. На спеціальності вивчають різні методи і інструментальні засоби з точки зору практичного застосування. Основна ідея – розробка програмного забезпечення є формальним процесом, який можливо вивчати та вдосконалювати. Зміст наповнення цієї спеціальності й досі динамічно змінюється і на тепер включає процеси розробки програмного забезпечення, формування вимог до програмного продукту, тестування, архітектуру програмного забезпечення, об'єктно-орієнтоване моделювання. Також у нас можна вивчити такі мови програмування, як C, C++, C#, Java, JavaScript, Ruby, PHP, Python та інші. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – єдиний в Україні вищий навчальний заклад 4-го рівня акредитації нафтогазового профілю. Багатофункціональний та розгалужений навчально-науково-виробничий комплекс, база Прикарпатської регіональної організації студентів та викладачів з довузівською та післядипломною підготовкою, в якому 8 інститутів, 3 коледжі та фізико-технічний ліцей, що входить до структури університету. Навчається більше 10 тисяч студентів, в тому числі до 590 іноземних студентів з 36 країн Європи, Азії та Африки. Вищий навчальний заклад заснований у 1967 році як Івано-Франківський інститут нафти і газу. З 1994 року Державний технічний університет нафти та газу 4-го рівня акредитації. З 2001 року національний. Перевагою освітньої програми є залучення студентів до співпраці з IT-компаніями під час навчання, поглиблена підготовка зі сучасних IT-технологій, а також широкі перспективи працевлаштування в провідних IT-компаніях в якості розробника та проєктувальника програмного забезпечення. IT-спеціалісти сьогодні є творцями нової реальності. Саме тому цю професію мріють опанувати все більше і більше людей. Але які саме переваги роботи в ІТ? У наші дні важко уявити собі сферу діяльності, в якій би не застосовувались комп'ютери. Отже, фахівець з ІТ однозначно є затребуваним на ринку праці. Опанування ІТ – це не лише вивчення мов програмування, а й паралельне оволодіння англійською, мовою міжнародного спілкування. За даними онлайн-видання The Point, працівники сфери IT займають перше місце в Україні за відсотком володіння нею, а це приблизно 75%. Гнучкий графік та можливість працювати віддалено. Чудова нагода подорожувати світом, працюючи та навчаючись одночасно. Інформаційні технології – це галузь, яка динамічно розвивається. Саме тому фахівець з IT також має перспективу постійного професійного розвитку і кар'єрного зростання. Конкурентна заробітна плата, як у вітчизняних фірмах, так і за кордоном. Комфортні умови праці і можливість вибору між роботою в колективі або наодинці. Можливість створення своїх власних програмних продуктів і реалізації їх на міжнародних платформах. Багатопрофільність спеціальності та широкий вибір напрямків роботи від моделювання віртуального середовища до створення алгоритмів штучного інтелекту. Робота над цікавими проектами, які можуть кардинально змінити наше майбутнє. Робота в сфері IT має чимало переваг, і кожен може знайти щось цікаве для себе. Далі ми можемо подивитися на динаміку розвитку програмних технологій. Якісне програмне забезпечення повинно ґрунтуватися на міцній архітектурі,
стійкий до можливих змін і удосконалений. Для швидкого і ефективного розроблення програмного забезпечення потрібно залучати високопрофесійну команду розробників, вибрати правильні методи та інструменти роботи. Необхідно, щоб процес розроблення був ретельно продуманий і адаптований до мінливих потреб користувачів. Технології розроблення та життєвого циклу системи. Основою створення якісного програмного забезпечення є моделювання, що дозволяє наочно продемонструвати бажану структуру і поведінку системи, і здійснювати візуалізацію та керування її архітектурою, забезпечити краще розуміння створювальної системи, що найчастіше призводить до її спрощення і забезпечує можливість повторного використання, мінімізувати ризики. Уніфікована мова моделювання – це стандартний інструмент для розроблення креслень програмного забезпечення, що використовується для візуалізації, специфікації, конструювання і документування артефактів програмного забезпечення. UML підходить для моделювання будь-яких систем – від складних інформаційних систем до розподілених веб-додатків і вбудованих систем реального часу. Це дуже виразна мова, що дозволяє розглянути систему з усіх точок зору, що має відношення до її розроблення і сприяє наступному її розгортанню. Незважаючи на багатство засобів, UML є простою для розуміння і застосування. Вивчення ефективного використання UML починається з формування концептуальної моделі мови, основу якої складають три основні елементи. Базові будівельні блоки UML – правила, що визначають, як ці блоки можуть сполучатися між собою, та деякі загальні механізми мови. UML є однією з складових процесу розроблення програмного забезпечення. Хоча UML не залежить від процесів, що моделюються, найкраще її застосовувати у випадках, коли процес моделювання орієнтований на застосування варіантів використання, сконцентрований на архітектурі системи, є ітеративним і покроковим. Далі ми бачимо еволюцію засобів програмування. Зліва створення коду здійснюється в редакторі, який був розроблений одним з перших. Справа уже сучасний редактор. Редактор коду може бути окремим додатком або інтегрованим в інтегроване середовище розробки. Редактори програмного коду мають деякі можливості, які спрощують та прискорюють написання та редагування коду, такі як підсвітка синтаксису, автодоповнення, перевірка правильності розстановки дужок, структурний видрук, контекстна допомога по коду та багато інших. Такі редактори надають зручний спосіб для запуску компілятора, інтерпретатора, налагоджувача або інших програм, необхідних у процесі розробки програмного забезпечення. Незважаючи на те, що багато текстових редакторів можуть бути використані для редагування тексту програм, якщо вони не мають розширених можливостей, що автоматизують або спрощують введення та модифікацію коду, то вони не можуть називатися редакторами початкового коду, а просто є текстовими редакторами, які також можуть бути використані для редагування програм. Інформаційні технології – це способи збору, обробки, кодування та передачі даних для отримання і збереження інформації про об'єкт, процес або явище. Мета інформаційних технологій – це виробництво інформації для аналізу і прийняття на основі рішень щодо виконання певних дій. Центральне місце в сучасних інформаційних технологіях займає комп'ютер і його програмне забезпечення. Програмне забезпечення – це загальний термін для різних видів програм, що використовуються для роботи з комп'ютерами та пов'язаними з ними пристроями. Програми дають можливість взаємодіяти людині з комп'ютером, забезпечують його зручність і функціональність. На даному слайді
видно рейтинг вживаності мов програмування, які динамічно змінюються. Чим у своєму офісі займаються програмісти, окрім кодування? Зустрічі, читання електронних листів та сповіщень, навчальні заняття, тестування. Full Stack Developer – це розробник, який має досвід в розробці бекенд та фронтенд. Знань цього фахівця має бути достатньо для реалізації проєкту на достатньому рівні. Коротко кажучи, Full Stack розробник в першу чергу концентрується на задачах, що треба зробити, а не яким способом зробити. Останнє питання він часто також вирішує самостійно, адже володіє необхідними технологіями. Full Stack Developer працює як з клієнтським client-side, так і з серверним програмним забезпеченням server-side. Йому не потрібно синхронізувати роботу фахівців backend та frontend, адже він сам людина-оркестр. На даному слайді якраз зображено, як саме поділяється frontend та backend. Програмування як явище функціонує у рамках життєвого циклу, що представлено на зображенні. Супровід, розробка, тестування, введення в дію, використання та супровід. Даний слайд представляє специфікації для мов програмування, центральним елементом якого є специфікація предметних областей. Одна з переваг роботи в IT – це глобалізація. Оскільки більшість компаній мають офіси по цілому світу, це створює велику перспективу легального переїзду по робочій візі в Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Канаду і так далі. Далі ми бачимо представлення клієнтів SoftServe. Як видно зі слайду, це лідери світового ринку. Ключові технології та напрямки практики. Experience Desk, Develops, Innovation, Big Data and Analyst, Data and Software Security, Consulting, Internet of Things, Software Development, Quality Assurance. Далі ми бачимо основні фокуси діяльності сучасної компанії. І вони полягають в рішенні для клієнтів, дослідженні та розробці, узагальнення досвіду, інтелектуальних технологіях, цифрових платформах та критичних застосуваннях. Лідерами ринку в Івано-Франківську є такі компанії, як SoftServe, Elixt, SoftJourn, BVB Logic. І зараз ми поговоримо про ці компанії. SoftServe – українська аутсорсингова компанія, 300 співробітників в Івано-Франківську, 4600 в Україні. Компанія займається розробкою програмного забезпечення для клієнтів США та Європи. Серед таких клієнтів є як і великі корпорації, так і малі стартапи, які тільки починають свій бізнес. Галузі цих проєктів є досить різними, тож наші розробники реалізовують проєкти у сфері охорони здоров'я, телекомунікації, логістики, торгівлі, автомобільної промисловості та освіти. Елекс. Українська аутсорсингова компанія. Замовників США – близько 70%, Європи – 20% та Азії – 10%. Створює програмні продукти для ретейл, іншуранс та фінанс-індустрії. SoftJourn – американська аутсорсингова компанія, 150 співробітників Івано-Франківську. В Івано-Франківську розміщується найбільший R&D-центр компанії –
SoftJobs спеціалізується на рішеннях для фінансових тікетингових на медіакомпанії. Компанія також проводить практику для студентів і співпрацює з двома місцевими університетами – Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу та Прикарпатським національним університетом, а також з коледжем електронних приладів. BVB Logic – українська аутсорсингова та продуктова компанія. Компанія спеціалізується на розробці веб-орієнтованих систем та мобільних додатків. Сегменти, в яких працює компанія – електронна комерція, автоматизація бізнес-процесів, рішення для картографічних сервісів, розробка стартапів, стартап-проєктів, системи обробки великих даних, охорона здоров'я, культура та освіта, урядові проекти, розробка баз даних, систем безпеки та систем управління даними, соціальні мережі та інші. Також компанія бере активну участь в адаптації навчальної програми вузів до потреб IT-ринку, практикує навчання та стажування кандидатів на реальних проєктів, активно розвиває стартап-спільноту та інфраструктуру. Далі ми бачимо, що компаній є досить-досить багато, і вони завжди потребують IT-шників. Тому ви маєте великий шанс отримати роботу своєї мрії. Вашій увазі стисла брошура кафедри, де представлена основна інформація щодо діяльності кафедри. Лютак Ігор Зіновійович, професор, доктор технічних наук, директор Інституту інформаційних технологій, координатор проєктів Tempus. Юрчишин Володимир Миколайович, професор, доктор технічних наук, засновник кафедри, основоположник IT в університеті. Шекета Василь Іванович, доктор технічних наук, завідувач кафедри інженерії програмного забезпечення. Студентом кафедри ІПЗ можна стати після здобуття повної загальної середньої освіти та успішного складання ЗНО. На основі отриманого диплому молодшого спеціаліста, фахового або суміжного, після складання ЗНО та фахового іспиту по спеціальності 121-й, на основі наявних дипломів бакалавра, магістра, спеціаліста без обмежень щодо фахового напрямку, року видачі та віку абітурієнта після складання ЗНО та фахового іспиту відбувається зарахування на магістерську програму по спеціальності. Шанс отримати повну вищу освіту з інженерії програмного забезпечення є у кожного. На сьогодні в Україні в IT-галузі зайнято більше 116 тисяч фахівців. Зарплати залежать від регіону, зокрема в Івано-Франківську джуніор від $550, мідли від $1450, сеньори від $2550. Програма спеціальності 121 інженерії програмного забезпечення орієнтована на підготовку фахівців, бакалаврів, магістрів, докторів філософії, здатних формулювати і розв'язувати завдання, що пов'язані з аналізом та імплементацією інженерних задач, розробки та супроводу програмного забезпечення та інформаційних рішень у цілому. Важливо розуміти, що на інформаційних та програмних технологіях базуються на сьогодні всі технології людства – від веб- та інтернет-ресурсів до проблем нано- та біотехнологій. На зображенні представлено наш корпус номер 1 ФАЄ – факультет автоматизації та електроніки.
На наступних слайдах представляю вам голові ДЕК по випуску спеціалістів, зокрема Микола Демчина, ментор у SoftServe IT Academy, кандидат технічних наук. Фіняк Ігор Явославович, начальник відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення. Володимир Якубовський, керівник центру розвитку компанії. Сергій Фіцак, керуючий менеджер української філії SoftJourney. А далі ми бачимо сам колектив кафедри. У рік застосування кафедри 2001 випускників більше 1200. Річна ліцензія загальна, бакалавр 120 осіб, магістр 85. Далі представлено короткі анотації основних дисциплін кафедри, такі як алгоритми і структури даних, бази даних, мови програмування для веб, інноваційні підходи створення IT, об'єктно-орієнтоване програмування, людинно-машинна взаємодія, новітні інструменти програмної інженерії, основи програмування мовою Java, основи програмування, структурне програмування, формальні методи програмної інженерії, таким чином, після закінчення нашої кафедри ви отримуєте ступінь бакалавра або магістра і матимете можливість роботи в команді лідерства. Вільний графік роботи, робота в глобальному, віртуальному та фізичному просторі, сучасна професія, постійна самоосвіта, можливість поєднувати роботу з навчанням, можливість переїзду по глобальних локаціях офісів по світу, можливість розвивати свій власний бізнес-проект, творча робота, попит на ринку України та світу в загальному. На даному слайді представлено хмару роботодавців в Україні, які мріють працевлаштувати вас як фахівця, а також вам будуть раді у ЄС, США, Канаді, Австралії, Англії та інших країнах. В нашій чудовій країні є 289 вищих навчальних закладів, більше 1 300 000 студентів, одним з яких, сподіваємося, будете ви. На всі ваші запитання вам може відповісти наш шановний завідувач кафедри Шикета Василь Іванович, контакти якого представлені на слайді. А дане відео записувала я, Думка Христина, магістра програмної інженерії, випускниця кафедри інженерії програмного забезпечення 2019 року, чого я вам бажаю, аспірантка та викладач кафедри з 2021 року. Всім дякую за перегляд.